Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі «Ікспорт», мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми поговоримо з однією з найпопулярніших спортсменок України із легкоатлеткою Юлією Левченко. Юлія, добрий день, хочемо сьогодні поговорити з вами про вашу кар'єру зараз і про вашу підготовку до Олімпіади в наступному році. Після невдалої кваліфікації на чемпіонат світу місяць тому ви казали, що дуже засмучені через свої помилки. Розкажіть, як зараз морально з цим впорались, чи вдалося відпустити цю ситуацію? Якщо чесно, зараз в мене такий період відпочинку, тому і налаштування на роботу в новому сезоні, тому я відкинула всі ці моменти зі своєї голови і просто зараз треба перезавантажитись. От, так що якось так. От зараз сезон 2023 підійшов до свого закінчення. Скажіть, можете його підсумувати для себе і оцінити, задоволені ви його результатом чи ні? Так, як і в усьому, були позитивні моменти і такі більш якісь, які мене засмутили, але в цілому я задоволена, по-перше, тим, що я виконала норматив на Олімпійські ігри. От. Ну і, як завжди, треба просто продовжувати працювати і робити свою справу. От. Спорт – це непередбачувана штука, тому будемо сподіватися на краще. А можете відокремити якийсь один найкращий і найгірший у спортивному плані момент цього сезону для вас особисто? Я не займаюся таким самоаналізом, бо кожні змагання це ну якби це все заново. Тому я цим не займаюся. Це я перекладаю відповідальність на свого тренера. Вона у нас цим всім керує процесом. От тому я стараюсь про це менше зараз думати. А як ви плануєте підготовку до Олімпіади в наступному сезоні? У вас буде якась окрема етап підготовки, чи це все буде закладатися у тренувальному зборі в міжсезонні зараз? Ну, я думаю, що, в принципі, всі етапи підготовки, вони схожі, один до одного, з року в рік вони повторюються, тому, так, можливо, буде більше якась підкоригована робота, і, можливо, десь вже, звичайно, ти там на меті маєш, що все-таки Олімпійські ігри, може, це буде додатково стимулювати і мотивувати на звершення, але в цілому все схоже, краще нічого не видумувати нового і робити те, що вже, якби, працює. А у вас вже є, можливо, якісь цілі чи задачі на Олімпіаду? Ви якісь поставили собі у плані того, як далеко зайдете? Чи, можливо, є ціль, якесь місце зайняти конкретне? Може, програма мінімум і максимум є? Я не знаю, я не ставлю собі таких задач, тому що мені здається, що кожен спортсмен, він хоче показувати завжди свій максимум. А який цей максимум буде на рівні з іншими, це вже покажуть змагання, вони для цього існують. А от зараз в контексті Олімпіади найгарячіша тема – це можливий допуск росіян. От зараз, після того, як їх допустили до параолімпіади, їх спортсменів, скажіть, як ви думаєте особисто, чи допустять їх до Олімпіади, чи ні все-таки? Я думаю, що зараз ще рано робити якісь висновки. Треба просто боротися за те, щоб українські спортсмени мали можливість виступати на міжнародній арені, показувати свої найкращі результати. Це дуже важко з моральної точки зору, стану. Тому що, коли ти їдеш на змагання і знаєш, що в тебе в країні війна, і вся твоя там родина, знайомі в небезпеці, хтось на фронті, це все важко. І треба, щоб люди, не треба нас жаліти, треба просто зробити так, щоб такого не повторювали, що війна – це ненормально, що це треба зупиняти і треба допомагати Україні боротися. І я думаю, що про це треба завжди наголошувати, нести цю головну ідею до людей, до суспільства світового. І я думаю, що це буде впливати на їх рішення. Чи добре це там з точки зору моралі зустрічатися нам всім разом в якомусь там містечку, да, в Олімпійському або на арені? От. Я за те, щоб люди не забували про це. І наша місія як спортсменів, якщо можна так казати, нагадувати те, що це ненормально. А якщо розглянути це питання в контексті того, що це можливість показово їх обіграти росіян на Олімпіаді, і це буде такий важливий емоційний і психологічний момент? Нам треба обіграти росіян тільки в одному місці, ми всі прекрасно це знаємо, нам треба виграти війну. А те, що на спортивній арені, це моя мрія, напевно, щоб всі питання вирішувались у чесній боротьбі, в чесній грі, без, скажімо так, без жертв. Але в нас зараз війна, і порівнювати спортивні змагання з війною я вважаю недоречним. А от скажіть ще стосовно Олімпіади, дуже багато олімпійських ліцензій завоювала Україна у легкій атлетиці. Чи можемо ми сказати, що у цьому виді спорту найперспективніша ситуація в контексті того завоювання можливих медалей?
чесно, я не знаю. Тим паче, це вікно для виконання нормативів та ліцензій, воно тільки відкрилось нещодавно, і багато видів спорту мають різні критерії виконання, тому я думаю, що в нас дуже багато є ще з інших видів спорту, талановитих спортсменів, які претендують на медалі. От. Але для багатьох навіть в нинішній ситуації навіть потрапити на Олімпійські ігри – це вже великий крок, тому що я ще раз повторюся, вже казала це 100 разів, що коли почалась війна, ну, мені здавалося, що спорту взагалі в моєму житті більше не буде. І те, що зараз є можливість знову тренуватись і змагатись, для мене це, ну, така, це диво. А скажіть, можливо, у вас є якийсь прогноз на цю Олімпіаду? На кого б ви поставили з українських легкоатлетів? Хто може завоювати медалі, у кого найбільші шанси? Я можу говорити лише за себе, ну, це дуже такий момент, тут ніхто, ну, я не можу давати ніяких гарантій, я вірю в найкраще і хочу, щоб у всіх все виходило. Розуміло, дякую вам дуже за інтерв'ю, бажаємо вам успіху і в наступному сезоні загалом, і на Олімпіаді, зокрема, особливо. Дякую.